Каскад шести гідроелектростанцій на річці Дністер ініціюють інвестори. Масштабний проект, який декларує «Укргідропроект», охоплює будівництво споруд продовж річки у понад 220 кілометрів на території трьох областей – Івано-Франківської, Чернівецької та Тернопільської. Упорядники обіцяють, що дана гідроелектростанція буде економічно вигідною, а також дасть поштовх у туристичну та екологічну галузі. Аналогічні гідроспоруди діють по річці Дніпро. Ми маємо чітко розуміти, що ця практика є добре напрацьована в країнах Європейського Союзу. І нам важливо, щоб ті стандарти і принципи, які можуть бути застосовані в процесі реалізації цього проєкту, будівництва гідроелектростанцій, вони враховували стандарти Європейського Союзу. І третя позиція, ми і надалі стоїмо на позиції, що екологія, збереження екології, ландшафту є невід'ємною складовою будівництва гідроелектростанцій. І найважливіше – це те, що вартість проєкту має потенційно скласти щонайменше 1 мільярд євро, які будуть спрямовані на інвестування будівництво і будівництво гідроелектростанцій, каскаду гідроелектростанцій по Дністру. Мінімізація впливу на оточуючу середу. Поэтому, вот вы обратили внимание, у нас напоры на ГЭС там, порядка 8-9 метров. Это с точки зрения гидроэнергетики, это плохо. Чем меньше напоры, тем меньше эффективность, тем меньше мы вырабатываем. Но, исходя из условий минимизации влияния на окружающую среду, это хорошо. Вот вы обратили внимание, наши водохранилища очень небольшие. Они в основном располагаются в пределах прохождения паводков, там 5-1% обеспеченности. То есть это территории, которые не должны по закону застраиваться. И дальше, значит, мы предпримем все меры, о которых вот говорили, для того, чтобы защитить территории, сельскохозяйственные земли, населенные пункты от затопления. Это будут дамбы, это будут дренажные системы, это будет то, что мы прекрасно владеем, и те коллеги, которые были на Днестровской ГАЭС, видели и дамбы, и дренажные системы, за которыми располагаются населенные пункты, защищенные этими дамбами.